Флойд Мейвезер анонсував своє повернення у ринг. Непереможний американський боксер проведе поєдинок з відомим ютуб-блогером Логаном Полом. Бій відбудеться 20 лютого наступного року. Про місце поєдинку поки не повідомляється. Востаннє Мейвезер боксував 31 грудня 2018-го у виставковому поєдинку, нокаутувавши японського бійця Тенсін Насукаву. 25-річний Пол дебютував у рингу у листопаді 2019 року. Тоді він поступився роздільним рішенням суддів іншому блогеру КСА.